І на сьогоднішній день ще немає відповіді офіційно на цю заявку, тому десь кримінальне провадження зараз власне чекає на цю відповідь з Англії і з Ірландії. Після цього, як буде отримана відповідь, яка підтвердить, навпаки, спростує інформацію про те, що була така група, яка дійсно інвестувала хелівки за гроші, в тому кошти, в тому числі в Україну, значить, тоді це кримінальне провадження буде скеровано до суду. Значить, і буде тривати вже судові засідання. Щодо того, як обіцяли, значить, ці четверо керівників Хеліксу, які власне і знаходяться під слідством, які обіцяли відшкодувати кошти потерпілим, на сьогоднішній день організатори фінансової піраміди так і не повернули будь-яких коштів. Нагадую вам, що загальна сума збитків за заявами потерпілих складає більше 45 мільйонів гривень.